Мене звати Інна Тільнова. Я журналістка і співзасновниця проєкту «Баба Єлька». «Баба Єлька» – це волонтерський просвітницький рух, спрямований на вивчення культурного спадку Кропивниччини. Пісенних та кулінарних традицій, особливостей танцю, вишивки, моди, жителів Кропивниччини початку ХХ століття. Мене звати Світлана Буланова. Я фольклористка, етновиконавиця, і ім'я моєї баби дало назву нашому проєкту 5 років тому. І моя роль і робота полягає в тому, щоб зберегти автентичну культуру співу нашої області. А я Світлана Листюк, і моє завдання, як журналістки та історика, документувати традиції і побут, спогади і культуру старожилів Кропивниччини. Цей епізод є частиною 10-серійного документального циклу, поява якого стала можливою завдяки щирій підтримці американського народу, наданій через Агентство США з міжнародного розвитку USAID та великій команді однодумців. Документальний серіал «Баба Єлька» створений на основі польових експедицій найвіддаленішими селами Кропивниччини. Досвід наших респондентів подекуди може бути незвичним, а можливо й моторошним для глядача. Але серіал «Баба Єлька» несе виключно просвітницький характер. Зокрема, він не є засобом дезінформації, нетерпимості і не закликає до самолікування або насильства в будь-якому його прояві. Нашою безпекою та можливістю працювати ми завдячуємо Збройним силам України, які саме зараз, в цю мить, виборюють наше право на ідентичність. А ми вбачаємо своє завдання у збереженні та осмисленні досвіду наших предків. Адже це те, що формує і формуватиме стійкість наступних поколінь. Ми сподіваємося, що «Баба Єлька» стане вашою підтримкою у складні часи, можливістю пригадати дитинство, усміхнутися, розплакатися, вашим безпечним місцем. Вітаємо вас в етнолабораторії «Баби Єльки». Колись насправді була така бабуся, ось її портрет. Повна форма імені – це Олена Рибалкіна. Вона жила в селі Росухуватка Маловиськівської громади і була дуже відома і шанована жінка. Вона пекла короваї, лікувала людей травами від багатьох різних недугів, навіть коли лікарі не допомагали. Якщо порахувати всіх її дітей, внуків і правнуків, вона жартувала, що з неї вийшла сотня людей. Ми взяли ім'я і образ Баби Єльки як такий збірний образ усіх наших бабусь, прабабусь, які є берегинями автентичної культури, які є берегинями нашої історії, які є берегинями нашої культурної спадщини. Саме від них ми можемо почерпнути те найцінніше, чого сьогодні нам часто не вистачає в сучасному житті, в нашому урбаністичному, технологізованому світі.
От і цим займається команда Баби Єльки. Станом на червень в 102 експедиціях були і об'їздили 111 сіл. А у нас їх скільки? Більше 2000. Це ті, де ще живуть люди. Ми їздимо в села Кіровоградської області, шукаємо таких старожилів, спілкуємося з ними, що вони пам'ятають про розкуркулення, голодомор, колективізацію, Другу світову, яким було їхнє буденне, щоденне життя. Як вони працювали, одружувались, народжували дітей, як вони переживали все те, що на їхню долю звалила радянська епоха. І що ми побачили? Те, що говорять наші пращури, дуже відрізняється від того, що написано в книжках. 99% сказаного – то є така справжня, людська, щира, відверта правда, яка бере за душу. І ми намагаємося, доки ще наші бабусі живі, доки є до кого їздити, якомога більше охопити села Кіровоградщини, щоб зберегти ту автентичну культуру і народну пам'ять, нашу усну історію. Ти, Свята, це ж Малинівка. Це Малинівка. Ну. Малинівка нас зустрічає дощем. Це не та Малинівка? Уявіть собі, отож ми дивилися в дитинстві фільм «Весілля в Малинівці». Ага. От якраз по сценарію події розгортаються тут. Така собі радянська інтерпретація україно-радянської війни. І хоч Нічого Малинівок по собі. Україні є багато, але вже дослідники довели, що це саме про нашу історію. Клас. Так, тут є поруч. Саш, фотографуйте. Дощ іде. Дощик накриває. Що, ви готові? Завжди готові. Знімаю. Ще раз. Все супер, дякую. Є. О, ховаємося. Ой, під вишнею, під черешнею, стояв старий з молодою, як із ягідкою. І просилася, і моли. Ух ти! Вау. Дивіться, які ворота красиві. Добрий день. Добрий день. То вона бігає, хазяйнує. Ух ти, Світ, дивіться, каченятка. Ой. Сюди, тут піч. Дивіться, піч горить. А мені саме роботників багато, пиріжки ліпити треба. Добрий день. Добрий день. Ой, як у вас гарно тут, піч горить. Здравствуйте. Здравствуйте. То у вас квочка? А Да. ми тут розкричалися. А що це ви робите? Пиріжки З чим будуть? з вишнями. Із Ух ти. вже сьогоднішні вишні з вишнями пиріжки. Клас. Так, нормально, волосся А, ніде ну. не виглядає. О, у вас жовта в мене. Ух ти. А у вас блакитненька. красиві. О, у вас деко прям з пірячком, як положено. Ну, це по-старовинному. Я Богдана, я агентка Баби Єльки і хочу спитати, яке у вас прізвище, ім'я та по батькові? Стадніченко Віра Лаврентівна. Так, дякую. А де ви народилися і коли? У Малинівці 14 жовтня 36-го року. А ким були ваші батьки? Колгоспники були, батько коло телят робив, а мати померла в 34 роки. Мені було 11 років. Ви її добре пам'ятаєте? Пам'ятаю, як зараз бачу її. Братові меншому було 5 років, ще менший брат був 3 роки, а Галі було год і 3 місяці. Оце ми такі малі залишилися. Я дитинства не бачила. У мене найбільший спрос був. Якийсь старшечкою, так? Ну, я старша була, як десь хтось щось шкоду якусь і зробив, чи що вже. А де ти була, куди ти дивилася? Мати була моя городська, з Дніпропетровщини. А батько Малинівський був. І коли отож почали грабили, розкуркулювали, вони повиїжджали в Дніпро.
Батько, дядько Андрей, дядько Сережка, всі повиїжджали туди. Ну, а батько робив на заводі, а мама у столовій робила. І там вони поженилися. А коли почалась війна в 41-му році, то забрав нас і переїхали ми сюди. У війну, оце так у посілку були німці, а у Малинівці були наші. І палили село, тікали за димом і йшли, щоб німці не бачили їх, розумієте? І наша хата згоріла, корова згоріла, свиня згоріла, все погоріло. У глинищі батько викопав таку яму, ну тут отак кругла зробив, а всередині вибрав, і ми там ховалися, там сиділи. Коли ми вийшли вже з тої нори, нас замітили німці, побачили. У нас було там 3 сім'ї. І вони нас замітили, і нас всіх вітіля видворили із того, залазили аж туди в ту тунелю, де ми сиділи, а нас вистроїли в ряд і стоять з автоматами, п'яні. Ну, вони нам нічого не зробили, не стріляли по нас, ми вже думали, що це вже нам край. І ми там жили, поки аж наші вступили, вже наші вийшли. Батько вже весною пішов нарубав вербів, там ото таких дрючків, і зробили собі ми хату, і так ми жили. В 51-му році 5 хата згоріла. Брат цей з 44-го року захотів курити, він до сусідів пішов, жару взяв і розпалив. І в 51-му році згоріло все. І в 5 ми залишилися без нічого. А скільки брату було років? Ну, десь год 6 було. І це він курити хотів? Ну, а що ж ви думаєте? Батька нема, батько на роботі, мати, а ми всі малі, що там. Добре, що я вдома не була. Якби я була вдома, це все на мені покошилося. Це б я була все винувата. Отак я люблю. Трошки сахарку і беру оце вишні. Отак. І зліпляю. Та ви тепер більше мене знаєте. А розкажіть детально рецепт оцього тіста на пиріжки. Ну, я вам кажу, тісто обнаковане, дрожджі. От я ж не знаю, яке обнаковене. Це для вас обнаковене, а я ж то не знаю. Розкажіть рецепт. Дрожджі я розводю, муки насіяла. І я замісила. А дрожджі сухі берете? Ні, я сухими не пользуюсь. Скільки треба дрожджі взяти? Ну, це смотря, яке багато кіста. Як багато, наприклад, я оце ж місила на хліб. Тісто. Дрожджі на тісто, я оце 2 пачечки в мене пішло. Муки насіяла, ось це повне відро було. Муки, води, в мене каструлька 4-літрова, я то замісила. І оце вам тісто. І на хліб, і на оце я тісто. А ще щось додаєте? Там яєчко, сольки? Сіль додаю, ну, сахар я додаю, знаєте, коли як дрожджі розмочую, ну, щоб вони розкисли. Як я роблю здобне тісто, то я і крашеночку б'ю туди, і сметанки туди, ну, щоб добреньке ж було. А це без сметани, так? Це я тісто обнаковене, все в мене просте. Це все я роблю із простого тіста. І це ж раніше було пиріжки, оце ж такі не манюнькі, а оце отакі. І оце отакого тулиш їх. І зверху, ось я вже приготувала зверху помазати. І це. В деяких селах ми фіксували, що жінки на тісто кажуть кісто. І сьогодні баба Віра сказала двічі кісто. А коли я перепитала, їй вже було соромно, вона каже тісто. Тому це крутяк, це діалектичне таке. І дебеле також фіксуйте. Дебеле значить пружне тісто таке. У вас кочерга така довга. Це ще ж і важка. Хай трошки полежить. Та хліб вже ловить. Ну, трошки хай належить. Пам'ятаєте, як німці в село прийшли? Пам'ятаю. Їхали німці, хто на чому міг, хто на мотоциклі, хто на тракторі, хто на чому, всі з гори їхали. І по хатах пішли. І в нас були в хаті. Ну, вони нас не трогали, не били, ні.
нічого. Ну, тільки 3 чи 5 років у нас війна була, німці стояли тут у Малинівці. А коли вони тут були в селі, як вони поводились? Обіжали людей, Ні, розстрілювали? ніхто нікого не обіжав, не били, ніхто не скаже, що їх били, що ніхто нічого не займали нас. Було ще, як летять самоліти, то ж, знаєте, бомби кидають. То ще німці, каже, ховайся, каже, пум-пум, буде зараз. Попереджали вас, так? Так, попереджали, то ми ховали. А ті, що у вас в хаті жили, як вони з вами спілкувалися? Нічого не обіжали нас, вже нас і вгощали, і конфетами, галети такі були. Давали. що ще давали? Німець був, то каже, що в мене 3 кіндери. 3 кіндери такі малі. Каже, що хіба ми хочемо воювати, нас заставляють. Пеклась тільки ця піч. У мене в хаті була піч. Зараз підемо в хату, подивитися, і хату можу вам показати. Ці вже форми, вони вже, бачите, її тільки-тільки держаться. Тільки вони вже перепекли. А де ви їх взяли? Хтось робив на заказ? Робили на базарі. А як оце у вас верх у печі називається? Ото? Чирінь? Ні, чирінь оце. Оце чирінь. А то, я ж воно називаю. Челюсті. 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 Я все своє життя проробила дояркою. Як я пішла на ферму, платок мені дали, чоботи мені дали, кохвайку мені дали. Ну, оце обмундірування дали мені. І я прийшла додому, вже я в діта ж вже ж усе. І оце ж я вам скажу, мачуха ж оця, дерла з мене все. Все з мене зняла. Каже, ти наділа, а я буду цілий вік одробляти за тебе. Я як стояла, я так і пішла на ферму. Ну, я сирота була, мене жаліли. Що ж таке случилось? Я розказую. Приносять мені нове обмундірування, принесли, а бабу визвали в контору. І більше вона Мачуху вашу, так? Мачуху. І більше вона мене не зачіпала. А тато їй нічого не казав, що це вона до вас так ставилась? Не знаю, що вони там погризуться, що мені ото, що вони погризлися, мені не легше. А він зразу на ній женився, як мамки Так, вашої мати не як стало? померла, він там не знаю, чи через півгоду, чи не знаю, стільки було, як він женився, привіз. А вона була стара дєва, вона замужем не було в неї дітей. Це вже Василь у неї самий перший. А що мені? А мені міста не було. Мене називала мати як хоче, обзивала, в неї вже свої діти появилися. Хто я такої? А тоді батько з Саєнком, та Люба знає, каже, ти знаєш, у мене є парень такий, що я каже, твою дівчину забрав. Та я ту забрали вони мене в Вовчанку. Перший день засватали, і я зразу до їх і пішла. Думаю, або хуже буде, або я його не знала і не бачила, Миколу я ж не бачила. І так я пішла, і я там стала людиною. А як ви полюбили його потім? Так, аж дітей нажили, в мене 4 дітей було, ми 17 років прожили. Як він до вас ставився? На ковено ставився, як він. Ну, як чоловік до жінки. Не обіжав? Ні, я була 2 рази замужем, але мене ніхто не бив, мене й пальцем ніхто не торкнув. Мене батько сильно бив. Батько мене бив. Учив, щоб було зроблено так, як він хоче. Батько мене обіжав. А пиріжки вже прирумянилися. Ну, так. А хлібчик такий височенький, красивий. Ой, Прям рукою. ви руками? Да. Та вони вже спеклися. Зараз будемо дивитися. Будемо їсти пиріжки. Клас. Бух. Не спеклися. На вгороді чорнобель, на вгороді стелиця, а мій милий Михайло в чужім селі жениться. В'їхали в чуже село, а у ньому весело. В'їхали в подвір'ячко, милого весілячко.
Ой, ти, жінко, Наталко, давай медгорілочку, давай медгорілочку, зустрічай мою жіночку. На вгороді чорнобель, на ньому 2 квіточки. Чом ти не сказав мені, що в тебе є діточки? На вгороді чорнобель, він уже не стелиться, а мій милий Михайло більше вже не жениться. Все це я так уже поразу. Все. Що, де тут бабуся? Хвилюєтесь? Чуть-чуть. Та не хвилюйтесь. Все буде дуже легко і дуже цікаво. Ви, як агентка цієї експедиції, обов'язково все фіксуйте і все в нас вийде. Це ж у нас сьогодні 103-я експедиція. Дивіться, яка краса. І вишні, і кицька, а хаточка, дивіться. Добрий день! Добрий день! До вас приїхала баба Єлька. А я вас знаю, бо я з Миргорода. Можна до вас у хату? Ой, яка хаточка у вас красива. Це ж сьогодні свято. Свято сьогодні. То треба розуватися, може. А ми до вас з подарунками. Жалуй мене, ненько моя, жалуй та не лагай, то чого жого його сторононіку загамєш не давай, бо чужа я сторононька без вітру шумить, чужий батько, чужа мати, не б'є та болить. А тепер попробуйте Якесь відтворити незвичне мелодію. Переспівати. Якесь незвичне виконання, так? Дуже. Що, мелодія важка чи що? Ну, з першого разу її не повториш. Да? Я бачите. Раніше ж, ви знаєте, що ще їжі не було тієї, як ми ходили в дружки, такої доброї, щоб ще ж і поїсти щось. А як підеш у дружки, та на столі один борщ такий, що голову помить можна. Геть видно самі себе, той борщ. Нарізана затірка, а вона холодна, як лід. Попробуйте їсти. І озвар. Оце таке було на свадьбі наготовлено. Бідність така була? Да, така бідність була в його, це в молодого. Було важко сильно. Дівчата, було так важко. Мені це ще, як була голодовка в 33-му році, розказувала це мені мати. Каже, в нас не було нічого їсти. Я, каже, нашкребла десь ложку якраз цього, борошна. І, каже, отако пальцем замісила коржика, бо сиділа Саша на кроваті і плакала, бо їстки хотіла. І я спекла, оце так замісила, і той поклала коржик, а тут крик, каже, на дворі такий, що хтось украв буряка у людини. А люди кричать, бо вкрали, нема що їсти. А мати кинула той коржик, отож як було печі, ото закутки оті були. А мати за той комін кинула той коржик, а сама ж побігла побачить, хто ж там. Тільки приходить, шукає коржика, а того коржика й близько нема. І дитина голодна, плаче, і коржика нема. Не знаю, як уже мати викрутилася, що така дитина сталася жива. Пройшло врем'я велике. Уже ось тобі настала весна, осінь, вже ось і жнива. Тільки мати дивиться, сусід наш попереді, каже мати, несе до мене мішок зерна мені в хату. Та каже, на тобі, Соломіє, оцей мішок зерна, бо якби не твій той коржик, то я б умер, а я ж його, каже, вкрав. Оце таке було.
Да. Я чула тільки, що казали, що навіть людей їли, малих дітей їли теж. Да. І навіть те, що вмре людина, то вони й те їли. Коли я вийшла заміж і прийшла сюди, у село, сюди в Листопадово, а коло мене був сусід. Він Вася сліпенький на його, бо він сліпенький, на двоє очей. І вони зі мною сильно дружили, ми строїлися, а Вася прийде, а цей же ж каже: Люба, раніше ж було, ти знаєш, яка, каже, була голодовка. А я, каже, з матір'ю, це мати в його донька була і сестра, а десь і здохла була корова від Сибірки. І ту корову витягли і скинули в могильник, бо вона від Сибірки здохла. А та баба знала, що ця ж вже корова здохла, піду я туди, немає що їсти, я одріжу оце задню цю всю частину і прийду і нароблю ковбас. Принесла додому, наробила тих ковбас та й каже своїй ж дочці: ми нагодуємо Васю, бо він ще не був жонатий, ще був хлопець. Вона каже: ми йому дамо ту ковбасу. А я, каже, все чую, що вони ж кажуть, бо я ж не бачу, а чую. А каже: та як дамо ми йому, як він не вмре, то будемо й ми їсти. Да. А так, каже, ковбаса до того пахне на всю хату. А я ж їсти хочу. Ох, якби мене вже швидше дали. Чи вмру, чи ні, так от не голодний буду. Та, каже, мені приносить цю ковбасу. А я, каже, вхватив її і, каже, їм. Тільки, каже, вони ждуть, щоб я вмер. А мені, каже, так добре, якби, каже, іще дали ж вони мені. А вони ж, каже, не дають, ждуть, поки я вмру. А тоді ждали, бачу, що вже я й день прожив. А тоді, як, каже, як почали їсти вони, та й ту ковбасу вони з'їли навіть з Сибіркою. І нічого їм не було. І та Любка вже дожила свого віка, теж ж нема. І цей Вася дожив віка. А голодували сильно, сильно голодували, бо не було що їсти в людей, не було. А скажіть, будь ласка, якого року народження ваша мама? 900-го року були батько і мати однакові були. То вони ж пережили революцію, колективізацію. Було мені 4 роки, як почалася війна. Батько мій був добровольцем у Будьонного, комуністом був. Його визвали в Петрову і сказали: вивозьте сім'ї в другі області, щоб не було предательства. І батько приїхав із Петрової, у колгоспі взяв воза, до воза прив'язали корову. І нас 6, самому старшому було 15, а самому меншому було 10 день. І вивіз він нас, тоді була Сталінська область, тепер Луганська. Вивіз туди, а сам пішов на фронт, а нас оставив там. Ми голодували ужасно, війну голодувало багато. І хлопці ходили в ліс, збирали жолуді, тоді мама варила їх, як картошку пюре роблять, так і ці жолуді давила. Корова була, і оце за ті жолуді робила нам ліпеники на плиці, отако прямо пекла їх. Оце місто хліба було таке. 6 разів ми переходили з німців до руських, з німців до руських. Німець, перш ніж відступати, то він заходив в хату, у кожну хату. Матка век, буде пух. Вони берегли людей і виганяли, і кормили, і допомагали. А їсти що? Йому бур'ян, лободу. У нас вічно понос був. Мама каже: підіть передрищіть через дорогу, щоб німці, вони ж у гімно не стануть ніколи в житті. Щоб вони трошки далі задержалися, а наші далі втічуть. Така політика була. Така політика була. Нам тільки дай цю волю. Це як вирушили, німець відступає вже, і більше він не вернеться вже. Спряглися з ще однією жінкою, в неї корова, і в нас корова, запрягли. Їдемо ж додому, у напрямок сюди ж на Україну. А ми їхали, і спадає колесо. Розвалилося колесо із воза. А оті, що там через дорогу живуть, німці, побачили, прибігли. Підняли того воза, наділи те колесо, закрутили все. Мама ж така благодарна, що це ж вони... Хто вже його зробив? Стоїла мама корову і володцему середучому каже: однеси їм молока. Вони: млеко, хочуть вже млека. Він іде, а техніка йде, а взяли техніку, перечепивши, впала та млеко, і він впав. І
вони німці регочуться, прибігли, підхватили його і взяли ж ту ж посудину. Коли йде Володька із тією ж каскою, повна каска макарони з м'ясом. Насипали вони повне, а те обдивляться, що 6 дітей. То оце я й зараз пам'ятаю, такого я не їла ніколи і не їстиму вже, звісно, такої доброти. Їхали ми, ранньої весни виїхали і приїхали додому в 44-му році. Перезимували, а на весну війна кончилася. В нашу хату, батько ж був партійний, так куркулів ото вивозили, а в куркульську хату нас поселили. Ми приїхали, а ті куркулі вернулися, як нас вивезли, вони вернулися ж у свої хати і нас не пускають. І ми за двором розгрузила мама нас, а сама полетіла в Петрову, у районний центр, що не пускають нас у хату. Приїхав уповномочений, вигнав тих, а нас посадили. А як от взагалі вам жилося у чужій хаті? Це ж люди для себе її будували. Ми ж до війни, батько ж був головою колгоспа, вже ми жили в тій хаті перед війною. Але ж все рівно то не ваша хата була. Не наша. Це була партійна людська. ж партія ж руководила країною. А вам не шкода їх було? Ну, що ви мене питаєте? Мені ж шкода було. Як у мене свекруха була, ми з свекрухою своєю були класові враги 2. А ну розкажіть. Батько як пішов до Будьонного добровольцем. І солдати поїхали розкуркулювати у Перву Лелеківку. І одна сім'я, куліші, наприклад, оце ж були, старші ті солдати пішли, ті вже виганяють, бо стоять вже й підводи, їх грузять і вивозили в тайгу. А батько, оскільки він ще такий солдат, що йому там 21, він держав свого коня і тих же солдатів, коня на дворі держав. Коли їх вели до воза, один мужчина ішов поз батька, у пазуху кинув йому в сорочку книжку. «Збережи», тільки міг сказати, а то, оказується, Євангелію він кинув. Проходять года, ми жили близько коло контори з мамою і прислали нового агронома, а ця ж куркульська хата, вона велика, так що ми завжди з мамою держали квартирантів. Ну і дожилися до того, що вже ж треба було женитися. Ну і приїхали вони на 9 серпня на Спас запивати Могорич, його батьки з Лелеківки з другої. І почули, що це наша фамілія Тимченко. А розкуркулював же ж Тимченко, брав участь. І оказується, що якраз їхню сім'ю, оця свекрушеного батька, грузили на підводу і вивезли на Сибір, і він там і вмер. І вона як узнали, що це Тимченківська, все, і вона як не зробила, до самої смерті мене не любила. І я ж бігаю, там і корова, і чоловік лежачий, а вона, щоб тобі покурчило, бігаєш як перелякана. То без кінця сидить, бубонить, мене кляне. Ми були класні враги. Я вам відвітила. Але ж ви її таки догледіли. А де ж, нема ж більш нікого. Я боялася гріха, мама мені завжди Люда казала, Люда, не дивися на мене, що я вже стара, ти вділяй більше матері увагу, бо вона буде далі жити, а боженька не теля, бачить звідтіля. Так що, каже, гляди, бо гріх великий. Цю підтичку ми привезли з Розумівки Олександрівської громади. З конопляного полотна зроблена. Старовинна підтичка належала Насті Зеленько. Бабу Настю Зеленько знає сьогодні увесь світ. Тому що весь світ вже кілька років співає її пісню «Сію вію конопелечки». Це та пісня, яку проект «Баба Єлька» записав від баби Насті кілька років тому в її рідному селі. Невдовзі по тому гурт «Гоуей» цю пісню в своїй інтерпретації повіз на Євробачення. І таким чином баба Настя стала всесвітньо відомою. Настя Павлівна! Сидить. Боже! Настя Павлівна! Ви нас дождалися нарешті! З днем народження вас, Настя Павлівна. Будемо про вас кіно знімати. Одного разу казала, що це візерунки, які були на підтичці її матері. Другого разу сказала, що просто десь красиве побачила і собі перешила. А одного разу сказала, що це підтичка на смерть, заповідала поховати її в сорочці з цією підтичкою.
А потім передумала помирати і подарувала Пітечку нам в етнолабораторію. І ми цьому дуже-дуже раді, бо після тієї розмови записали від неї ще чимало цікавих пісень і рецептів. На жаль, зараз баби Насті вже немає на цьому світі, але її пісні досі звучать не тільки в Україні, а й за кордоном, завдяки тому, що наша Світлана Буланова зуміла розговорити, записати, відтворити, переспівати її пісні. Я люблю свою землю. Я ніколи не хотіла їхати ні на які острова, нікуди, бо я знаю, що в нас наша Україна сама красива, сама квітуча, сама родюча земля. Ну, вона оповита горем, сльозами, кров'ю. Я хочу, щоб був мир, бо я теж дочка убитого батька і 3 дядьків, 4 брати на цім фронті загинули. Яке це горе невимовне. Мені вже жити не так багато, а молодь, діти, хай милуються нашим багатством, нашою землею, нашою красотою. Побідять наші, наша Україна буде вільна. Оце так мама розказувала, що дід сказав.